Оглядаємо, чи нічого не пропустило, але я пропустив. Тепер прикручую охлад і ще один болтик. Накидаємо сервісну кришкою і прикручуємо. Вставляємо батарею і перевертаємо ноутбук. Підключаємо зарядку, включаємо і бачимо, він включається. Вінду я поставив поза кадром і протестив також, і все працює окей. Він готовий до продажу, ціна його 3000, гарантія 5 місяців. Якщо що, звертайтесь. Тож купили за 1,5 і продаємо за 3.